Сьогодні Верховна Рада України не погодилась включити до порядку денного два законопроекти, якими «Слуги народу» пропонували відтермінувати через карантин обов'язкове озвучування фільмів українською мовою. Рішення про розгляд проєктів «Слуг народу» підтримали 204 нардепи із 226 необхідних. Тому новий закон, як і передбачалося, має запрацювати 16 липня. Як на це відреагували автори законопроекту та представники кіноспільноти – дивіться далі у сюжеті. У Верховній Раді сьогодні було неспокійно. Особлива увага народних депутатів на засіданні була прикута до законопроєкту номер 5554, що мав призупинити до закінчення карантину впровадження мовного закону для представників кіно- та телевиробництва. Ставлю на голосування пропозицію до включення до порядку денного законопроект 5554. Прошу підтримати та проголосувати. Рішення не прийнято. 204. Проект закону про внесення змін до деяких законів щодо підтримки вітчизняних виробників теле- і кінопродукції в період карантину був зареєстрований депутатами від «Слуги народу» Микитою Потураєвим і Євгенією Кравчук. Парламентарі пропонували відтермінувати на 2 місяці дію закону, який дозволяє розповсюдження і демонстрацію фільмів виключно українською мовою. Проти такого відтермінування активно виступали народні депутати з «Європейської солідарності». У парламенті нашого скликання є добра традиція. Перед введенням в дію кожного нового етапу закону про мови деякі депутати реєструють проект закону про його відтермінування. Ця антиукраїнська норма вводиться під впливом тих виробників продукції, які є найбільшими виробниками продукції для країни-агресора, для Російської Федерації, і хочуть без перекладу заполонити український ефір телебачення і кінематографа. Княжицький наголосив, що представники усіх сфер мали час на підготовку до введення мовного закону. Ба більше, за цей час деякі обмеження щодо вживання російської мови вже відтерміновувалися без дотримання регламенту. Відтак, для внесення законопроєкту номер 5554 до порядку денного сьогоднішнього засідання не вистачило депутатських голосів. Такий розвиток подій неабияк обурив автора законопроєкту депутата від «Слуги народу» Микиту Потураєва. Він стверджує, що його ініціатива жодним чином не суперечить мовному закону. Нардеп вважає, що впровадження мовного закону з 16 липня – це знущання над українськими виробниками, оскільки вони не можуть знімати в умовах пандемії. А дублювати старий контент українською просто немає сенсу. Це просто абсолютно безвідповідальне поведіння. Абсолютно. Бо люди не винні в тому, що вони не могли працювати. І вони казали, дайте нам певний термін, щоб ми виробили те, що ми запланували виробити. А що, гроші там накопичили? Все готово. Що за хай? Що за цирк? Незважаючи на обурення, мовний закон, як і передбачалося, вступить в дію з середини липня цього року. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».